Починаємо ранок разом з телевізійними новинами Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. Миколаївські правоохоронці влаштували рейд в акваторії міста. Під час патрулювання на новому катері вилучили браконьєрські сітки та рибу. Вода в акваторії міста потроху прогрівається. Це створює сприятливі умови для риби. Саме цим і користуються браконьєри. У випаленому очереті вони б'ють щуку, яка заходить на нерест та закидають у річки сітки, незважаючи на заборони. Під час рейду правоохоронці та працівники управління Державного агентства рибного господарства в Миколаївській області вилучили знайдені сітки. А також провели профілактичні бесіди та попередили водіїв маломірних суден про заборону виходити на воду. У нас до 15 квітня навігація для маломірних суден, яким є це судно, заборонена. Заборонена саме до 15-го. Вже відкрита навігація суден транспортних, тих, що у нас ходять. До 15-го числа все це поки що в зв'язку з нерестом заборонено. Маломірне судно до 15 квітня все це поки що в зв'язку з нерестом закрито. На мету поставлено патрулювання акваторії річок міста Миколаєва та області. Одною з задач цього підрозділу входить як і боротьба з незаконним виловом риби, а також боротьба та встановлення осіб, які навмисно підпалюють камиші. За скоєння вказаних правопорушень передбачена відповідальність згідно з чинним законодавством – адміністративна або кримінальна, у залежності від наслідків. Світлана Кльосова, телевізійні новини, Миколаївщини. Добрий день. У Миколаєві розпочався третій всеукраїнський відкритий турнір з бадмінтону, присвячений пам'яті тренера Сергія Косенчука. Участь у змаганнях взяли не тільки українські спортсмени, приїхали збірні ще трьох країн. На парад разом з українськими вийшли й бадмінтоністи Латвії, Азербайджану та Молдови. Змагаються спортсмени трьох вікових груп – 12, 14 та 16 років. Довести, хто краще впорається з ракеткою, приїхало 189 спортсменів. Багато учасників, не дивлячись на юний вік, досвідчені і титуловані спортсмени. Побували на чемпіонатах Європи та світу, серед них і 12-річний Ігор, багаторазовий чемпіон України. Був в Греції, зайняв перше місце в смішаній парній категорії та третє місце в одиночній категорії. Я люблю конкуренцію та люблю побеждати, люблю грати, мені подобається цей спорт. Ігор, як і більшість миколаївських бадмінтоністів, вихованці тренера Сергія Косенчука, пам'яті якого і присвячено турнір. І тренери, і спортсмени згадують його як гарну людину, потужного тренера, який надав бадмінтону на Миколаївщині друге життя. Це був мій перший тренер. Я його пам'ятаю як дуже гарну людину, яка дуже була наполеглива до своєї праці і викладувала всі свої сили до свого найулюбленішого виду спорту, тому я дуже хочу зайняти всі перші місця на цих змаганнях і переконатися, що я була, що він мене гарно тренував. Звучить гімн України, а далі розпочинаються перші партії. За словами організаторів, миколаївські спортсмени мають можливість зібрати на цьому турнірі чимало нагород. Миколаївські бадмінтоністи третій в Україні. Миколаївські бадмінтоністи треті в Україні. Поступаємося поки Харкову та Дніпру. Але у нас у всіх у вікових категоріях чемпіони України, учасники Олімпійських ігор. Зміні юніору у нас був, їздив Руслан. Школа, де ми зараз знаходимось, вона перша в Україні. Організатори змагань планують зробити їх турніром європейського рівня. Говорять, що наступного року змінять і місце проведення, і розпочнуть будівництво кортів. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Ми з вами зустрінемось вже о 8:00, тож залишайтесь на телеканалі Миколаїв та разом з командою нового дня.